Привіт, друзі! З вами Макс на каналі YouTube Chucha TV. За вашими проханнями, сьогодні ми розглянемо топовий Direct Extruder BQH2 версії 2. Всі ви пам'ятаєте відогляди попередньої версії цього Direct, яку я досить сильно розкритикував і справедливо, враховуючи його ціну. Та завдяки такій критиці, яку, до речі, ніхто більше не робив, з'явилася нова модель версія 2. І невеликий спойлер! Тепер враховано і виправлено абсолютно все. Тож сідайте зручніше, ми починаємо! Перша версія була придбана досить давно. Йшла в такій компактній упаковці з необхідними елементами та з повністю зібраним bqh 2 Другу версію я придбав в січні місяці за 73$. долари. І це досить невелика сума для такого якісного директу. Упакована аналогічно: Зібрано bqh 2 версії 2 та окрема коробка з ключиками, дротами та вентилятором 35.10. При порівнянні двох BQ бачимо, що обидва зроблені з алюмінію методом фрезерування. На перший погляд повністю ідентичні, але все-таки є відмінності. Фарбування порошкове, та в новій версії більш якісне та витриваліше. Закисні силиконові чохли, як і нагрівальні блоки, теж відрізняються. В обидвох версіях присутні отвори 3 мм для термодатчиків. Але ми розуміємо, що на принтері можуть стояти і звичайні скляні датчики під отвір 1,8 мм. Тому хотілося б, щоб розробники додали теж такий отвір. Як ви пам'ятаєте, в BQ H2 версії 1 кріплення термобар'єру знаходилось всередині, і тому треба було повністю розібрати директ для зняття бар'єру. А я зробив модернізацію, додав отвори ззовні. В новій же версії розробники прислухалися та зробили те ж саме. Завдяки цьому тепер легко від'єднувати термобар'єр, не розбираючи весь директ. В обидвох BQ стоять гладкі бар'єри, але в першій версії тефлоновий, а в другій титан-мідь досить гарної якості. Діаметри обох нестандартні 6 мм, та вартість їх невелика. Продаються в тому же магазині Aliexpress BQ 3D Принтер та виходять з ладу досить рідко. Чесно кажучи, я б хотів бачити в комплектації два типи бар'єрів, адже тефлон легше працює з надгнучкими ТПУ, а Тітан Мідь з високотемпературними. Сопла використовуються латуні стандартні, якісні, хоча мені подобаються більш завужені. Зовні корпусів кріпильні отвори аналогічні. Тому можна ставити всі попередньо розроблені каретки для цих BQ. А тепер дуже важливий момент. В h 2 версії 1 канал філаменту був зі зміщенням шестерен. За рахунок неправильно прорахованих відстані самого рычага. Тому мені прийшлось його трохи підпиляти. В новій же версії BQ H2 версії 2 цю проблему повністю вирішили. Нічого не треба дороблювати, все стоїть ідеально. Збоку є можливість подачі філаменту редукторною шестерню. Це дуже зручно. Люфта в неї майже немає. І речах піджимання також без регулювання. Розбирається аналогічно, як завжди, якість підгонки корпуса просто чудова, зазорів теж немає. Шестерні також відрізняються, більш якісні, без люфтів та зі збільшеною кількістю зубів. Завдяки цьому досить м'який хід роботи редуктора. На відміну від дуалдрайвів, тут стоять більші шестерні діаметром 8,5 мм, тобто більша площа прилягання філаменту. Геометрію всередині теж трохи підправили. Якщо чесно кажучи, дуже здивований тим, що компанія BQ виправила всі мої зауваження. До того ж, зібрав другу версію з першого разу, значно легше за попередню. Але саме головне ще попереду. Це тестування на утримання і зажовування. Спочатку перевіримо першу версію над гнучким ТПУ з твердюстю пашору 75A. Затискаємо бар'єр і прокручуємо декілька обертів. Бачимо, що редуктор нашестіння крутиться на місці, а філамент подається далі. Але не в тому напрямку. За рахунок наявності значних зазорів. Такий гнучкий пластик просто зажовувало. Тепер для порівняння робимо те ж саме з новим бікю. Затискаємо, прокручуємо і також редукторна шестерня крутиться, але пластик не зажовується. На вигляд повністю цілий та неушкоджений. Далі перевіряємо на утримання шестернями. Від цього залежить максимальна швидкість подачі на гнучких ТПУ. У першій версії сила піджимання складає 710 г, і це досить гарний результат. Але треба пам'ятати, що цей директ був мною ну трохи дороблений. Те ж саме робимо і з новою версією. В результаті отримує трохи нижчі показники 555 г. Тому і зажовування пластику не відбувається, адже шестерні просто просковзуються. Така ж сама ситуація спостерігається у найближчих конкурентів Sunrise та Matrix, у яких оптимальна швидкість друку складає 50-60 мм, а з тефлоновим бар'єром 80 Тому можу сказати відверто. Що по цим показникам даний директ трохи кращий за інших, але в той же час він більш компактніший, досить легкий і зручний. В процесі роботи виявився незначний недолік це лязгіт металевих шестерин. Як на мене, це не критично. Як висновок, скажу одне: на сьогоднішній день серед коротких директів саме остання версія BQH2 версії 2 може вважатися одним з найкращих рішень серед аналогічних в такому ціновому сегменті. В наступному відео я покажу вам, як встановив даний директ на досить цікавий 3D принтер TwoTri Sapphire Pro, який був придбаний в компанії 3D Trade. До речі, дана українська компанія зголоситься зробити знижку для моїх підписників до кінця жовтня 5% на принтери та 10% на витратні матеріали з промокодом Чуча кирилицею. А з вами був Макс. Всім добра! Бережіть себе!